Йде люта війна, війна за саме існування української нації. Якщо хтось думає, що зараз тут війна на Донбасі, це війна за Донбас, то він грубо помиляється. Це війна за всю Україну. Вони ніде не зупиняться, поки ми їх не зупинимо і поки не виженемо геть з нашої країни. І кожен має на своєму місці, там де він зараз є, максимально бути корисним Україні. Це 100%. Немає сьогодні в Україні людини, яка може бути поза цим всім. Тобто ми сьогодні всі одна велика родина, ми всі маємо працювати на перемогу. Той, хто якому пофіг, той, хто вважає, що це не його війна, не його країна, хай просто їде звідси і не повертається. Все, це теж може бути таке. Будь ласка, їдь, живи десь в іншому місці, тобі потім всім жити, все, ну, всім відчуттям. Але всі, от хто дійсно відчуває себе українцем, хто відчуває, що ми всі одна нація, ми маємо стати на захист своєї країни в той чи інший спосіб. Наголошую, кожен на своєму місці. На інформаційному фронті, на економічному фронті, на військовому фронті, де завгодно. Тобто, от зараз цей момент, коли ми маємо бути максимально, скажімо, єдині і максимально мотивовані. Війна вже йде більш повномасштабна. Війна йде вже 8 років, повномасштабна війна йде вже 5 місяців. І багато людей, можливо, там думали, що це там місяць, там кілька тижнів. На жаль, ні. На жаль, це надовго. І ми маємо бути, знаєте, от морально готові до того, що нам попереду ще великий шлях. Але цей великий шлях буде завершений тільки перемогою. І нам треба його пройти всім разом, пліч у пліч. Медики, вчителі, військові, викладачі, музиканти, лише в єдності наша сила. Ставай Україно на бій, за подвиг небесної сотні. Ставай Україно на бій, спасибі героям за дух, народу спасибі за віру. За те, що навчились у крут, за волю боротися сміло. Хай ворог безславно